чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? У багатьох слово «порядок» викликає не зовсім приємні асоціації, що відповідають більше армійській казармі, ніж суспільству. Ми далеко не завжди розуміємо важливість упорядкованості. Але упорядкованість властива навіть молекулі чи атому, без якої вони не могли би правильно функціонувати. Організованість же суспільства починається з упорядкування сім'ї, з чистоти під'їзду, організації процесу роботи і аж до великих державних систем управління і навіть міжнаціональних кампаній. Найперше, що зробив Бог, коли побачив хаотичну землю, почав її протягом 6 днів крок за кроком упорядковувати. І перше, що побачила створена 6-го дня людина, це ідеальну гармонію, красу та порядок. Якщо це так важливо в земних речах, то наскільки більш значимою є структура та упорядкованість у релігійній та духовній сфері життя? Ми говорили раніше про старозавітні біблійні системи устрою, а сьогодні хотіли би детальніше торкнутися новозавітного устрою церкви. Так промовляє Біблія. Живий Христос. Лише в ньому ви знайдете відповідь на усі сподівання і потреби. До вашої уваги серія тем «Ковчег спасіння». Наша тема сьогодні – структурна єдність новозавітньої церкви. Автори ведучої програми – Ігор Корищук. Пам'ятаєте, ми говорили, що у Старому Завіті народи, які оточували Ізраїль, дивувалися чіткій організованості Божого народу. Завдяки чому досягалася така гармонія? По-перше, ними правив Бог порядку. По-друге, в Ізраїлі були для цієї місії призначені особливі люди. Я хотів би разом з вами про це прочитати. Із синів Ісахарових прийшли люди розумні, котрі знали, що і коли треба учинити Ізраїлеві. Їх було 200 старшин, і всі брати їхні дослухалися до слова їхнього. Із коліна Завулонового, удатних до битви, озброєних всілякою військовою зброєю, 50 тисяч у лавах одностайних. У цьому тексті закладені очевидні принципи, необхідні для перетворення хаосу в упорядкованість. Це наявність розумних людей. Єврейські слова «біна» та «яда» описують людей, що мають розуміння та пізнання. Крім того, лідерів, які знають, що робити. І нарешті керівників, котрі розуміли, коли потрібно робити. В юдейському перекладі Танаха Старого Завіту на російську мову Раві Давида Йосифона написано: «Із синовей Іссахара, уміючих понімать времена, знаючих, що нужно делать». Цьому вторить і український переклад Івана Огієнка: «А з Іссахарових синів, що мали розуміння часу». Ці люди створювали атмосферу єдності та однодушності. Отже, для того, щоб існувала упорядкованість, потрібні лідери. У Божій новозавітній церковній організації є так само чітка структура, дана Христом. Оскільки новий заповіт твердить, що Він, тобто Христос, поставив лідерів, сам будучи пастиреначальником. Не думаю, що апостол Павло, говорячи це, вважав, що Бог із неба диктував імена керівників. Сам Христос ставить цих служителів, але робить це тільки за допомогою церкви. Спаситель заявив: «І що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах,
і що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це не влада однієї людини, навіть керівника, а усієї громади. Ми це бачимо, наприклад, при обранні перших діяконів церкви. Прочитаємо разом. Таким чином, браття, виберіть з-поміж себе 7 чоловіків певних, виповнених Духом Святим і мудрістю. Їх настановимо на це служіння. Тому-то Біблія нам упевнено твердить, Бог поставив у церкві у 12 розділі першого послання до Коринтян. Це здійснює Господь у церкві і через неї. Для упорядкованості та устрою є поставлені Христом і обрані церквою старші і молодші пастирі. Про це апостол Петро пише. «Пастирів ваших благаю я, співпастир і свідок страждань Христових, і співучасник у славі, котра має відкритися. І коли з'явиться архіпастор, ви одержите нев'янучий вінець слави. Так само і молодші, підкоряйтеся старшим». У Божій церкві є так само євангелисти, призначення яких – орати духовну цілину на нових територіях. Представлені в церкві через рукопокладення пасторами і пресвітери. Апостол Павло пише до служителя Тита. «Я для того залишив тебе на Криті, щоб ти довершив недокінчене і настановив по всіх містах пресвітерів». Ужите в Діяннях 14.23 давньогрецьке слово «хейротонео» – «рукопокласти» – буквально означало голосувати і ухвалювати рішення підняттям руки. Тому Бог ставить у церкві і через церкву служителів шляхом голосування, згодом рукопокладаючи їх. Згадуються в Євангелії вчителі, а також диякони і деякониси. З якою метою Христос так структуризує церкву? Може, краще було б, щоб кожний був керований власною волею і баченням? У Бога є особлива ціль, про яку ми і читаємо в Євангелії. І Він, тобто Христос, настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелістами і пастирями, а також учителями. Зверніть увагу, для вдосконалення святих, для справи служіння, для зміцнення тіла Христового. Отже, згідно з даним текстом, виділяємо такі 3 орієнтири, яких досягнуть наділені дарами члени тіла Христової Церкви завдяки упорядкованому служінню. Перше – грецьке «катартісмос». Це процес приведення до досконалості. Повноцінніше і повніше служіння в церкві та знедоленому суспільству. І ойкодоме, що буквально означає збудування та спорудження тіла Христового, тобто церкви. Ось, що про це пише відомий християнський автор. Великого значення надавали апостоли порядку в громадах, що сприяло духовному зростанню новонавернених. У всіх місцях Лікаонії і Пісідії, де були віруючі, виникали стройні церкви. У кожній церкві були рукопокладені служителі, а для здійснення діяльності, що сприяє духовному благополуччю віруючих, створювалася належна організація. Це відповідало євангельському плану об'єднання в одному тілі всіх віруючих у Христа. І цей план Павло ретельно втілював у життя. Ті, хто в результаті його праці приймали Христа як свого Спасителя, об'єднувалися в церкві з чіткою організацією, навіть у тому випадку, якщо віруючих було небагато. Таким чином християни вчилися допомагати один одному і пам'ятати обітницю. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Дозвольте дещо сказати і про централізацію церкви. Христос розставив усе на свої місця
у межах однієї громади. Але багатьох християн цікавить питання, чи була властива новозавітним церквам централізація управління, всесвітній єдиний центр, єдине християнське вчення і догма? Чи громади були роз'єднаними конгрегаціями без єдиного центру? Нам у цьому допоможе опис першого християнського собору церкви, що відбувся приблизно у 49-му році нашої ери та описаний у 15-му розділі книги «Дії апостолів». Я прошу вас, самостійно прочитайте увесь 15-й розділ, а ми постараємося розглянути лише деякі тези, узяті з цього уривка. Отож, розділ починається з повідомлення, що приходять деякі безіменні, але красномовні й авторитетні люди з метою вчити, але інакше, ніж церква. Дехто, прийшовши з Юдеї, навчав братів, коли не обріжетеся за звичаєм Мойсея, не можете спастися. Це були християни із числа ревних юдеїв, що несли свої вчення як проповідники-місіонери. Про проникнення єретиків у Божу церкву попереджали всі апостоли, які залишили нам свої послання. Петро у другому посланні, другому розділі, Іоанн у першому посланні, другому розділі і в другому посланні Іоанна, Юда і Павло неодноразово про це говорив. З іншого боку, були й офіційні лідери церкви Павло і Варнава, які не погодилися з єрісю. І в другому тексті читаю, що виникла сутичка і велика суперечка. Євангелистом Лукою у діяннях ужиті дуже ємні слова. Грецьке «стасіс» – це суперечка, що означає заколот, обурення, повстання, чвари і розбрат. І грецьке «дзетесіс», що означає «змагання». Воно позначає дуже гарячі дебати. Коли місцеві лідери побачили, що не в змозі розв'язати дане питання самостійно, тоді церква посилає послів у центр, у Єрусалим, до апостолів і пресвітерів. Керівники церкви в Єрусалимі приймають делегацію і заслуховують короткий звіт про місіонерську діяльність у язичницьких країнах. Цікаво, що вчення людей, які сіяли сум'яття, назване писанням єресю, грецьке хайресіс. Це слово може означати і відмінне вчення, і окремий релігійний напрямок. Для розгляду справи зібрані апостоли й пресвітери, про що читаємо у 6-му тексті. Варто зауважити, що пресвітери в той час фактично виконували функцію пасторів церкви, оскільки в багатьох громадах їх залишали як єдиних керівників, щоб пасти Божу церкву. У 15-му розділі 5 разів уживається фраза «апостоли й пресвітери», указуючи на авторитет цих служителів у розв'язанні доктринальних і інших церковних питань. У продовженні, читаючи, ми бачимо, що було проведене тривале поглиблене дослідження. У цьому тексті про це читаємо. Там вжито слово «дзетесіс», що означає дослідження, буквально як розшук. Як слідчі, що намагаються знайти правду, вони з'ясовували деталь за деталлю. Цікаво, що в оригіналі слово «ухвалили» російською «розсуділі», текст 22, зустрічається в грецьких документах, що відображають рішення, прийняті народними зборами шляхом голосування. З 7 по 11 текст нам говорить про те, що слово бере один з лідерів церкви – апостол Петро. Дуже важливо, що на захист язичників стає той, хто є проповідником для обрізаних, тобто юдеїв. Він розповідає, що свої живі досвіди й откровення в переосмисленні свого ставлення до язичників він отримав від самого Господа.
основний його аргумент. Бог дав дар Святого Духа язичникам, такий же, як і нам, хоча вони й не були обрізані. Згодом вони заслухали свідків, лідерів і апостолів церкви Павла і Варнаву, там, де відбувся у громаді конфлікт. Узагальнюючий і заключний виступ апостола Якова як керівника церкви в Єрусалимі, він заснований на писанні і на пророцтвах. Очевидно, що Яків головував на даному соборі. Як голова, апостол Яків оголосив остаточне рішення собору стосовно язичників. Та найцікавіше далі. Від єдиного генерального центру і від імені Першого церковного собору посилають конкретних двох служителів – Силу та Юду, аби озвучити офіційну постанову церкви, про що читаємо у 22-му тексті. Це, ймовірно, було зроблено, щоб Павло і Варнава не самі себе захищали і рішення собору, і щоб це не викликало сумнівів опонентів. Крім того, деякі положення потребували пояснення і додаткових коментарів, що й повинні були зробити послані керівники церкви. З Єрусалимського центру пишеться циркулярний лист з рішеннями Першого апостольського собору. Постанова стосувалася церков у язичницьких країнах. Давньогрецьке слово «етнон» у даному розділі зустрічається 7 разів. В однині слово «етнос» означає народність, націю, а «етнон», як у даному тексті, означає язичники. Тому постанова стосувалася не тільки 3 згаданих громад, а всіх християнських церков у поганських, тобто язичницьких, країнах. Церква повинна була з самого початку протистояти єресі та невпорядкованим людям. Проблема полягала в тому, що ті, хто вносив розбіжності й смуту, були колись частиною нас, 24-й текст, але вони пішли. Апостол Іван колись у своєму посланні дуже влучно написав: «Вони вийшли від нас, але не були наші». Вони були самозванцями, яких церква не уповноважувала навчати цієї єресі. Тут чітко представлені у цьому розділі згубні плоди єресі. По-перше, вжите слово «тарассо», що означає бентежити, тривожити, обурювати, приводити в сум'яття, замішання людей. По-друге, вжите слово «анаскеуадзо», що означає руйнувати, порушувати порядок і хитати душі. Цікаво, що у 24-му тексті апостоли кажуть, чого ми їм не доручали. Ясно показує, що в ранньоапостольській церкві був єдиний центр управління і єдина доктрина і віровчення. Тому не міг кожний учити тому, що йому заманеться і що вважає правильним. Єдність Всесвітньої церкви чудова. Грецьке «хомотюмадон» означає «одностайно вирішили», 25-й текст. Одноголосно, усі разом. До цього були у них різні переконання, але тепер, коли прийшов час завершення дискусій, то навіть не більшістю голосів, а одноголосно було ухвалене рішення. Цікава й очевидна підтримка всесвітніх керівників церкви, авторитету пасторів на місцях. Вони називають цих пасторів улюбленими, дорогими і людьми, що віддали душі за Господа. Ця справжня церковна єдність можлива тоді, коли це угодно Святому Духу і нам. Тобто, коли це всесвітні рішення офіційної церкви, а не погляди окремої групки людей чи однієї навіть авторитетної особи. Читайте про це у 28-му тексті. І як наслідок, відновлена істина принесла справжню глибинну радість у церквах, на відміну від єресі, що приводила до замішання і руйнування. Пізніше церковні делегати з центру повертаються в Єрусалим до апостолів зі звітом про виконане доручення.
Коментуючи 15-й розділ «Дій апостолів», Елен Вайт писала таке. Незважаючи на те, що Павло отримував настанови безпосередньо від Бога, він не нехтував церквою і не намагався діяти самостійно. Уповаючи на керівництво Боже, він завжди з готовністю визнавав авторитет церкви, відчуваючи потребу у братніх порадах. І коли виникали важкі запитання, він був радий обговорити їх із церквою і разом зі своїми братами просити мудрості в Бога, щоб прийняти правильне рішення. І духи пророчі, пише Павло, підкоряються пророкам, тому що Бог не є Бог безладу, але миру. Так буває по всіх церквах у святих. Проте, що церква мала єдиний центр управління, свідчать й інші богонатхненні уривки. Наприклад, коли за деякий час до Першого собору дійшла поголоска до Єрусалимського центру про масові навернення язичників до християнства, було ухвалене рішення. Послали Варнаву, щоб пішов до Антіохії. Якби не було духовного центру в Єрусалимі, а громади були б незалежними, то не мало би сенсу посилати представника з Єрусалима, щоб на місці розібратися в ситуації. Тим більше, що ми, як зазначили вище, до Першого Єрусалимського собору ще не було загальноцерковного рішення з питання, яким способом язичники стають частиною церкви. Цікавий іще один біблійний факт, відображений у книзі «Дії апостолів» після цього собору. Проходячи ж по містах, вони віддавали вірним дотримувати визначень, ухвалених апостолами й пресвітерами в Єрусалимі. Слово «догма» – визначень – має два значення. Це вчення, положення, догма. І друге значення – постанова, рішення, веління. Вони несли в усі церкви як рішення Першого собору, так і постанови апостолів, що стосуються вчення і догми церкви, засновані на Святому Письмі. Тобто ранній церкві була властива доктринальна і структурна єдність. Вони мали те, що сучасною мовою можна було б назвати церковне керівництво або всесвітній церковний порядок. Коли ця впорядкованість і централізація розвивалася, Бог показав прихильність свою, благословляючи церкву і духовним, і чисельним зростанням. Про що читаємо? І церкви утверджувалися у вірі і щоденно зростали, поповнювалися людьми. Якщо сучасна церква прагне до духовного та чисельного зростання, то має прислухатися до Євангелія, яке показує структурний зразок Божої церкви, яка має керуватися єдиним центром та цілісним всесвітнім Божим вченням. Помолимося про це. Святий Отче, кличемо до Тебе цієї миті. Ти створив свою церкву і мрієш, щоб до кінця днів вона була єдиною та цілісною, як структурно, так і за вчення. Даруй нам узяти приклад з першоапостольської церкви, сповненої Святим Духом, аби молитися за єдність церкви та робити зі свого боку усе можливе, аби бути в рядах тих, хто сприяє єднанню, а не роз'єднанню. Просимо про це в ім'я Ісуса, котрий молився про єдність церкви. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, що походить з вуст Божих.